Україна має терміново підготувати закон про нацменшини, бо чинні норми не дозволяють захистити їхні мовні права. Такі висновки оприлюднила Венеційська комісія. У них йдеться про те, що закон стосовно державної мови створює підстави для дискримінації національних меншин. Зокрема, комісія звернула увагу, що закон дозволяє паралельно використовувати мову нацменшин, але при цьому посилається на документ про нацменшини, якого досі немає. Тож до його ухвалення Києву радять тимчасово зупинити норму чинного закону. В опозиційній платформі «За життя» заявили, що вже зареєстрували два мовних законопроекти. Це було пряме нарушення прав нацменшинського, да, без їх відома. Їм запрещають говорити на тому язикі, к якому вони привикли. Я вважаю, що це треба немедленно швидко виправляти, і ми це будемо робити. І думаю, що то, що Венеціанська комісія, 9 замечань, які ми бачили, вони всі, ну, вони практично всі, вони життєві, вони полностью корреспондируется с нашей позицией. Мы направили два законопроекта, еще не знаю даже о выводах Венецианской комиссии, по устранению вот этих дискриминационных мер по отношению к русскому языку. И считаем, что они будут приняты, поскольку уже все европейское сообщество понимает, что были сделаны ошибки.